Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Вечірня Одеса». З вами творча група нашої програми. Та я її ведучий сьогодні, Леонід Сущенко. Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх наших глядачів, хто відзначає свято Різдва Христова за католицьким календарем з цим святом і з Новим роком, який ось наступить для всіх нас. І сьогодні ми продовжимо, як завжди по вівторках, бесіду на тему творчості. Але якщо у попередніх передачах ми цю тему розкривали, міркували на цю тему з приводу минулого, то сьогодні ми переважно будемо розмовляти, міркувати з приводу майбутнього. І я не буду представляти вам всіх учасників передачі одразу, я тільки представлю людину, без якої цієї передачі точно не було б. Це Олександр Васильович Галяс, журналіст, літератор, автор багатьох книг, дуже цікавих, і історіограф, я його визначаю так, історіограф мистецтва. Олександр Васильович, я пропоную перш за все продовжити ось тему про майбутнє і про мистецтво, безумовно, з точки зору того факту, про який ми не встигли розповісти минулого разу. Будь ласка, про це. Ну, продовження це наступного року, це, власне кажучи, кожен наступний рік – це продовження попереднього. Власне кажучи, 2018 рік для мене і для моїх колег, мабуть, теж буде певну міру продовження 2017 року, оскільки, от, до речі, ці дві дівчини, котрі сидять поруч мене, Юлія та Мара, ми разом приймали участь в такому цікавому проєкті, медіапроєкті, який звучить досить грізно, да? Мова ворожнеча в українських ЗМІ та протидія. А насправді це така дуже модна тема зараз у світі, у нас, в Україні дійшла. І, до речі, от, щоб було зрозуміло, в чому справа, от, мабуть, не всі дізналися, чи не всі, мабуть, багато хто пропустив, що нещодавно Верховна Рада прийняла рішення про зміну цієї назви в великій кількості законодавчих актів, де мова йде про інвалідів. Зараз, тобто, люди з інвалідністю. Оце, до речі, одне з таких прикладів, як змінюється відношення до певних визначень. Да? Це є, ну, оскільки так би вважається, що інвалід якось людей таких не влаштовує, вони як до цього відносяться не дуже добре, то люди з інвалідністю – це більш точне визначення. І от, власне кажучи, ми от трьох з м'яцями дівчатами досліджували це питання, і от я ж цей проект, власне кажучи, вже закінчується, але буде ще продовження, бо ми збираємося цю тему досліджувати і далі, бо я дуже цікаві речі, дуже такі несподівані відкриваються, думаю, що дівчата теж продовжать цю тему, то це якраз те, що маємо на меті, да, наступного року продовжувати. А взагалі, якщо казати про майбутнє, да, то я думаю, що буде, ну, я думаю, що все-таки 2018 рік буде не менш цікавим, 2017 рік, по-перше, велика кількість ювілеїв, дуже несподіваних. До речі, інколи я от нещодавно продивлявся, хто народився 1918 історичний ювілей, і виявив, що в Одесі цей рік народилися якісь люди, які, чесно кажучи, навіть я ніколи не чув, бо є кілька прибалтійських акторів. Чудово. В Одесі 17 років народилися. Да? До речі, народилися ще там, ну, просто будемо про це писати, да? Будемо про це згадувати. То це одна з тих моїх тем, які я продовжую кожного року. Ну, і, звичайно, буду продовжувати журналістику. Да? Я все-таки сподіваюся, що наступного року з'являться якісь нові таланти журналістів, як ось цей талант, котрий сидить поруч, неподалік від мене. Да? Ну і будемо з ними працювати, будемо намагатися щось робити, що все-таки журналістика в Одесі продовжить на достойному рівні. Дякую. Ну і зараз наступне питання вже адресовано Тамарі. Тамарочка, будь ласка,
Ваш погляд на той проєкт, як учасника цього проєкту, про який згадав Олександр Васильович, і як ви бачите майбутнє в цьому проєкті? Ну, власне, так склалося історично, що в мене проєктів водночас з Олександром Васильовичем було два дуже подібних. Тобто перший – це був конкурс друкованих матеріалів, спрямованих на висвітлення життя представників уразливих груп, які ми назвали «невидимі». От, і паралельно з цим ми реалізовували цей проєкт з дослідження мови ворожнечі. Тобто в нас було дві такі дуже близькі, дуже пов'язані теми. З одного боку, ми дивилися очима координаторів, очима журі, оцінювали це, а з іншого боку, ми мали аналізувати і дивитися на матеріали, що виходять, з точки зору, чи є це мова ворожнечі, що є мова ворожнечі. Я можу сказати, що у цього досвіду, мабуть, є дуже велике майбутнє, через те, що особисто для мене, оскільки я більш, ну, як би сказати, книжкова людина, так, я більш теоретик, для мене було відкриттям, що такі поняття, як мова ворожнечі, як прояви прихованої ворожнечі, як сексизм, як лукізм, що це взагалі є новими словами, що цих слів реально люди не знають, не усвідомлюють, не розуміють, як це розпізнається, що це, чим це небезпечно. Тобто, і я зрозуміла, що є дійсно над чим працювати в цьому розрізі, тому що, ну, особисто для мене дуже багато речей було вже вирішеними на момент реалізації проєктів, тому це було дивно. Чи передбачаєте ви розгляду такий аспект от, у контексті ворожнечі взагалі? Безумовно, я сподіваюся, що Олександр Васильович мене підтримає. Аспект конфлікту. Адже неможливо собі уявити будь-який спектакль театру, драматичного або музичного театру, без конфлікту. Колись був період, коли не було конфлікту в театрі, були дуже погані спектаклі. А отже, з одного боку, ворожнеча носить дуже такий негативне ставлення у нас викликає. Але без конфлікту теж неможливо. Справа в тому, що є різні рівні суспільного конфлікту. Тобто може бути конфлікт інтересів між соціальними групами, так? Може бути конфлікт між різними системами цінностей. Але мова ворожнечі – це таке явище, яке виключає взагалі конструктивний діалог, тому що воно одразу виключає одного з учасників з права бути почутим. Якщо ми кажемо про те, що ось, наприклад, люди з інвалідністю, да, вони мають називатися інвалідами, ми відмовляємо їм в праві бути саме людьми. Тому цей проєкт Верховної Ради, він був дуже логічним і продовжував те, за що, в принципі, боролися люди. Так, щоб їх визнавали в першу чергу людьми, і їх чули, і бачили. І таких соціальних груп, які потерпають від негативу, їх дуже багато, насправді. Якщо задуматись, то за тією чи іншою ознакою можна до кожного причепитися. І коли суспільство втрачає здатність домовлятися і шукати якийсь консенсус, то суспільство перестає розвиватися. І ми поринаємо просто у стан постійної міжособової війни. З приводу от конфлікту в мистецтві, да, от зараз я якраз подумав, да, що ще хотілося б в наступному році. А в наступному році дуже хотілося б побачити якісь нові
цікаві вистави, нові цікаві роботи акторські, да? Нові фільми, скажімо так, ну взагалі все нове, але звичайно перше хотілося б побачити це в Одесі, одеського виробництва, наших одеських митців, які зроблять от щось таке, ну таке надзвичайне, що вражає, бо кожного року ти сподіваєшся, що так воно буде, да? Інколи це так трапляється, да? Інколи трапляється, припустимо, цього року для мене було таким найбільшим враженням театральним «Ханум» вистава театру музичної комедії. І просто я для себе відкрив цю дівчину, яка тут сидить, це Ліза Дюрґер. Раніше я її знав, ну і вона виступала там на різних дитячих ще фестивалях, да? А тут просто відкрив, просто блискуче, вона зіграла одну з головних ролей, але ж там є конфлікт, да? В цій п'єсі. Ліза, ну от про конфлікт в цьому спектаклі, зокрема, ваш погляд, в чому там головний конфлікт? Главный конфликт между двумя свахами, это Кабато и Ханум. Кабато хочет выдать свою сане, то есть меня, за своего жениха, а Ханум хочет меня выдать за своего жениха. И вот между ними конфликт. А вообще конфликтов в Ханум огромное количество. Обо всех рассказывать не буду. Приходите, дорогие зрители, вы все увидите. Но спектакль довольно-таки интересный. И для меня работать с ним очень интересно и очень поучительно было работать с режиссером-постановщиком Дмитрием Беловым, обладателем «Золотой маски». В этом спектакле я играю роль Сане, умной, решительной девушки, которая всегда идет до конца в достижении поставленной цели. Спасибо, спасибо, Ліза. А зараз я хотів би звернутися ще до одної учасниці нашої сьогоднішньої бесіди, до Юлі Котельникової. Юля, ви є головою чи керівником громадської організації, так? Будь ласка, представте нам вашу організацію і яким чином ви спілкуєтесь ось з Тамарою і Олександром Васильовичем. Дякую. Наша громадська організація має таку досить довгу назву. Це Центр демократичного розвитку молоді «Синергія». Тобто, по суті, наша організація, вона працює заради молоді, з молоддю, тобто залучати молоді в наші проекти, для того, щоб молодь була почута, залучена і мала можливість робити зміни навколо себе, да, в своєму оточенні. Яким чином ми пов'язані, да, от з нашими сьогоднішніми представниками, да, цього ефіру, Тамари та паном Олександром? Тому що наша організація, по суті, на даний момент вона займається двома напрямками роботи: це соціальний і екологічний. Тому що, так як я за фахом інженер-еколог, і я по суті хотіла працювати з тими проектами, які направлені на охорону на околишнього середовища, але разом з тим з просвітою екологічною серед молоді. Але мене також дуже цікавили соціальні проблеми. В тому числі, як насильство в школах, як булінг, кібербулінг, також дискримінація, питання гендеру, да, тому що в нашому суспільстві дуже критично ставляться до цього слова, да, більшість не розуміє, що це таке, да, розуміє, що це таке страшне. І саме тому, да, тобто от протидія насильства, протидія дискримінації, формування толерантності і миру, да, тобто так само, як серед молоді, так само, як серед представників ЗМІ, тому що вони є тою категорією якби суспільства, да, яка формує певні думки, да, в населення. І вони повинні ці думки доносити правильно, да, як Тамара говорить, не говорити мовою ворожнечі. Тому я дуже була рада, да, підтримати ці проекти, да, і стати частиною цих проєктів. Мені довелося вести дуже багато телевізійних програм про інвалідів з участю інвалідів. І одного разу один із керівників організації, громадської організації інвалідів, Олег Прохоров, такий дуже, дуже цікава людина, він зауважив, що ось визначення людина з обмеженими можливостями. Він каже, а покажіть мені людину з необмеженими можливостями. І ось як формулювання впливає на нашу думку, впливає на наше ставлення, зокрема. Тому я гадаю, що сьогоднішнє визначення, яке є там в чинному законодавстві, в Верховній Раді, це теж не остаточне, на мій погляд. Ще треба дуже багато, щоб у людей з
сформувалося. Так, от, так, так, так. Да. От як вам здається, коли ми хочемо зробити іншим ставлення молоді до людей з якимись проблемами, будемо так казати, то як це зробити так, щоб воно викликало позитивний мотив, позитивну підтримку в людині? Ну, звичайно, якщо робити такий проєкт, то потрібно залучати як молодь, так і людей з певними проблемами. Да? Тобто показати, що ці люди, вони є частиною нашого суспільства, да? Що вони можуть на рівні, як і звичайні інші, да, виконувати певні процеси робочі. Да? Тобто можна робити такі цікаві проекти, які направлені на творчість. Да? Тобто разом як молодь, да, так і люди з інвалідністю, да, могли щось цікаве творити, да? Там малювати, або там, не знаю, там створювати щось руками своїми, якісь поробки. Да? Тому дуже багато різних ідей, да, як залучити от саме ці дві категорії, да, людей, тому що саме через творчість, да, через спілкування, через комунікацію спільну, да, можна донести до нашої молоді, що це такі ж самі люди, вони також мають свої якісь бачення, свої мрії, вони хочуть чимось займатися. Да, тому що ми знаємо, наприклад, і багатьох різних навіть спортсменів, що будучи в інвалідному візку, можна досягти великих висот. Да. Це не обов'язково, що обмеження всередині нас. Це основне. Якщо ми зруйнуємо ці обмеження всередині нас, да, знайдемо комунікацію між різними категоріями людей через різні цікаві проекти, да, ну, я думаю, що ми покращимо взагалі от, суспільну, якби, суспільство, да, тобто змінимо суспільство на краще в основному молодь, тому що молодь – наше майбутнє. Да, тобто, як сформується молодь, так і буде формуватися наступна наша вже політика і державність. А якщо навести приклад, скажімо, в таких конкретних образах, я згадую, як був балетна була вистава в Китаї, де головні партії танцювали жінка і хлопець з обмеженими можливостями. У нього не було руки, в неї не було ноги. Можете себе уявити? Балет. Але це було зроблено з таким смаком, з таким височенним смаком, що не можна було ніяка критика не могла тут підійти з якимось негативним ставленням. Ось такий шлях ви передбачаєте, щоб за словом «проект» був конкретний образ якийсь? Звичайно, але ж проекти бувають різні, да? Тобто, як я сказала, творчість, да? Тобто, так само в культурі, в такому форматі, як там мистецтво, да? Різні є формати, якщо додати, це там нехай освіта. Да? Наприклад, можна задіювати молодь, да, яка навчатиме, наприклад, пенсіонерів комп'ютерним технологіям, да? Або як можна хоча б як мінімум, да, спілкуватися там через скайп або використовувати ті можливі здобутки IT-сфери, да, для того, щоб ці люди були задіяні в нашому суспільному житті. Да. Тому просто є різні напрямки, є різні категорії, да, того, як можна задіювати цих людей, да, і як можна налагоджувати комунікацію, чи то через мистецтво, чи то через освіту, чи то через науку. До речі, дійсно було б цікаво, що в Одесі щось таке з'явилося, да? Бо я думаю, що в нас знайдуться талановиті люди, які дійсно там хоча б щось там, проблеми, да, які є, тілесні в тому числі, але вони можуть, якщо їм показати, як це зробити, якщо є талановита людина, яка це зробить, то це, мабуть, буде дуже цікаво. Безумовно. Втрутитись, от мені дуже цікаво, як наша розмова сама собою покотилася по таким стереотипним рейкам, знову ж таки, мови ворожнечі. Ми почали обговорювати людей з інвалідністю і говорити про те, що їм щось треба, в них особливі потреби, їх потрібно залучати, їх, тобто їх треба інтегрувати в наше суспільство, вводити до суспільства. Тобто ми розлучаємо. Ми вирізняємо, ось ми суспільство, а ось вони. Але ж насправді
Як не вистачає у наших засобах масової інформації історії про те, що ці люди, вони вже наші, вони вже живуть, вони вже працюють, вони вже навчаються, вони вже чогось досягають, вони себе реалізовують у відповідності до своїх бажань, ідей. Так, десь їм трошки важче, десь трошки інакше, але вони вже є, вони вже тут, і в принципі це не ми маємо щось для них зробити, щоб вони стали частиною, не ми маємо прийняти їх до нашого суспільства, а ми маємо, що найперше, відкрити очі і подивитися навколо. Ну, справа в тому, що в мистецтві дещо інша справа. В мистецтві якраз від ідеї. Все від ідеї залежить. Хто цю ідею приймає, да? Хто цю ідею підніме, хто автор цієї ідеї, хто її викине, це вже інша справа. Тут може бути хто завгодно. Але все-таки мистецтво – це така річ, де головне – це людина, яка хоче щось зробити, яка це робить, да? Яка згуртовує навколо себе, об'єднує людей якихось навколо ідеї, да? І її реалізує. Тобто тут дещо з мистецтвом дещо складніше. Стосовно відношення, ставлення до інвалідів, я згадав, як була в Одесі чудова вчителька в такій дуже славетній школі, як школа Столярського і в консерваторію, Валентина Васильівна Балон-Ремишевська. Вона навчала дітей грі на віолончелі. І коли на якомусь іспиті чи на концерті до неї підходив хтось з близьких, батьків дітей, казав Валентина Васильовна, та там він трохи помилився, але вона відповідала, а хто вам сказав, що діти мають право фальшивити? Ось тут є дуже важливе ставлення, на мій погляд. Коли дітей немає ніякої транскрипції. Це малечення, воно таке, воно щось не змогло. Але коли до дитини ставиться, як до дорослої людини у музиці, це чудово. Ось інваліди, більшості своєї, вони кажуть одне, не треба мені допомагати, не треба, я сам, не треба. Ось, не треба відрізняти одних від других. Я правильно зрозумів? Чудово. Але театр не зробиш без лідера. Так. Чи будь-яку мистецьку ідею. Безумовно. А от к Лізі ми зараз звернемось. Ліз, я хотів би трошки все ж звернутися до минулого. Скільки прем'єрних вистав було у вас найближчим часом? Этот год для меня был очень насыщенным. В этом году у меня было 4 премьеры. Это премьера в спектакле «Ханум», это премьера в спектакле «Геркулес», «Ифигения Апофеоз», и сейчас состоялась вчера премьера в спектакле «Золушка». Ну, просто чудово. Я ще хочу зауважити, Ліза просто забула згадати, що на початку наступного року в неї буде ще одна попелюшка. Тобто вона попелюшка в квадраті. Да. Ти майже вихопив мене з рота. Ну, про найближче майбутнє. А що ж буде, яка ж прем'єра буде у наступного року? Перша? Перший спектакль мій прем'єрний, це буде теж спектакль «Золушка» 2 января. Ролью Золушки я знакома уже давно. 3 января я буду исполнять тоже роль Золушки, но уже в спектакле концертного агентства «Полиарт». А так этот образ меня сопровождает лет 6. Даже первая песня, которую я исполняла на сцене, это была песня Золушки. Хоть поверьте, хоть проверьте, но вчера приснилось мне, будто принц за мной примчался на серебряном коне. Так, это... Але про... саму казку «Золушка» ще раніше було відомо. Ну, звісно, безумовно. Ну, настав той момент, коли я хотів би звернутися до Лізи з проханням скрасити нашу бесіду
піснею. Так? Якою? «Ангел світла». Будь ласка. Зорі колами, крижанки гронами, так, ніби хтось зупинив час. Ти скажеш мені, все це для нас. Зимову казку намалюй мені знов. Тільки будь ласка, не забудь про любов. З новим роком і ангел світла, знаєш як, я шукала тебе, ця зима найтепліша в житті, коли ти обіймаєш мене, ангел мій милий, так хочеться вірити в щастя і диво у цю світлу ніч. Знай, я прилечу, тільки покли. Зимову казку намалюй мені знов. Тільки будь ласка, не забудь про любов. З новим роком і ангел світла, знаєш як, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі. Обіймаєш мене з новим роком і ангел світла, знаєш як, я шукала тебе, ця зима найтепліша в світі, коли ти обіймаєш мене. Нехай наші скромні оплески додадуться до тих оплесків, які лунали на прем'єрних виставах у Лізи. А зараз Ліза трохи відпочине після пісні, після номеру. А я хотів би ось про що попросити зараз поміркувати, порозмовляти. А ось кажуть, у минулому часі часто згадують вчителів. Вчителів, наставників, як колись казали. Але я хотів би спитати, а з ким би ви хотіли би попрацювати у майбутньому? Чи є людина, чи кілька людин, які були для вас ідеалом, чи, може, просто прикладом дуже цікавим? Будь ласка, Юлія. Ну, звичайно, я б хотіла працювати в наступному році. Це, по-перше,
З моєї, можна сказати, з моєю ідейною наставницею, саме звідки пішла моя така любов до громадської активності, це Тетяна Георгіївна Чорної. Тому що вона дуже багато чого робила саме для молоді і саме в напрямку екологічної освіти. Тому що ті експедиції, які вона організовувала, виїзні, да, де молодь могла отримати цікаві знання як про орнітологію, там гідрологію, ботаніку, хімію. Це було дуже круто. І саме це прививання тої любові до навколишнього середовища, до природи, це дуже важливо. І от я б дуже хотіла працювати в наступному році з нею, да, і, можливо, створити якусь ще одну таку експедицію, да, яка б залучила таку креативну, зацікавлену молодь от вивченні навколишнього середовища і допомозі для того, щоб робити такі проекти, які б допомагали захистити це наше навколишнє середовище. Тому що природа Одещини дуже різноманітна і дуже гарна, її потрібно зберігати. Також я б хотіла працювати в майбутньому, в наступному році, це з Гричалевич Лілією Олександрівною. Тому що це, я її знаю з тої точки зору, що це дуже активна, відкрита і дуже креативна жінка, яка будує, по суті, наприклад, таку культурний місток між Грузією та Україною. Вона організовує, була організована її фотовиставка, тому що вона подорожувала Грузією і от представляла цю фотовиставку у нас в Одесі. Дуже багато різних цікавих проєктів вона робить, в тому числі міжнародного формату. Я б дуже хотіла в наступному році зробити щось таке цікаве в форматі культури, культурної співпраці, можливо, навіть залучивши грузинських якихось мистецтвознавців або тих, які займаються прикладним мистецтвом, тому що у нас дуже багато майстрів, які зберігають саме наші старовинні традиції на там, виготовлення, не знаю, там, наприклад, глечиків або там вишивання, або наприклад, наш старовинні весільні наряди, весільні традиції. Це потрібно зберігати і потрібно доносити до людей наші традиції, щоб вони і надалі зберігалися і пам'яталися як нашим поколінням, так і майбутнім. Ну, дуже багато є тих людей, з якими хотілося б співпрацювати. Звичайно, я хотіла б, щоб наша команда, яка в нас зараз є, да, продовжувала працювати ще більш активніше і реалізовувати якісь цікаві і суспільно корисні проекти. А скажіть, будь ласка, от ви зуміли побувати у кількох країнах світу. Де, на ваш погляд, частіше зустрічаються цікаві люди? У нас чи там? Це дуже складне питання. Ну, як, в якому сенсі частіше зустрічається? В кожній країні є свої креативщики, да? Є свої люди мистецтва, є свої люди науки чи люди спорту. Да? Це просто є певні кола, да, яких вони знаходяться. Якщо ти знаєш це коло, да, ти можеш в нього війти, можеш з ними спілкуватися. Разом з тим, якби є доступ різних конференцій, різних тренінгів, різних семінарів, програм міжнародних, да, коли молодь може посередковано через волонтерські програми, да, долучилися до організації міжнародних проєктів. Наприклад, як зараз у нас чемпіонат футболу там, 2018, да, тобто запрошуються молоді люди поволонтерствувати, допомогти з цим організаціям, а разом з тим вони підвищують свої різні навички, як комунікації з іншими людьми, також навички організаторські, тому що вони мають певні обов'язки, да, плюс вони тренують свою англійську мову, тому що там обов'язково потрібно знати, да. Це дуже цікаво, і як саме такі різні міжнародні програми допомагають молоді побачити ті країни, зрозуміти, яка культура в тих країнах, да, перейняти якісь цікаві досвіди, і разом з тим, приїхавши сюди, інтерпретувати їх, да, в якихось цікаві проекти на Україні. Це круто, це класно, і тому сказати, що десь більше цікавих людей, там десь менше, це дуже складно, ну, тому що це повсюдно є класні люди, креативні. Я ж казала, як науці, дякую. Так і мистецтві. Так. Дякую, нічого. Дякую, Юре. А, Тамар, а з ким у вас пов'язані мрії про майбутнє? З якими людьми? Це таке досить складне питання, тому що я дуже рідко мрію саме про якусь конкретну людину, про якісь її навички. Тобто, скоріше, це більш того,
що я хочу зробити і чому я хочу навчитися. І мені не важливо, я це візьму у цієї людини чи у іншої. Тому з таких людей, з якими от реально хотілося б дуже кортіло попрацювати, це, власне, ну, тому що навесні в нас знову буде наукова конференція соціального права. Так, я дуже б хотіла попрацювати над черговим дослідженням разом зі своєю деканом Чанишевою Галиною Іванівною, ну, просто тому, що вона реально дуже, по-перше, вона дуже гарно розуміється у сфері соціального, трудового права, по-друге, через те, що вона дійсно дуже пильно придивляється до всього нового, що з'являється, і полюбляє враховувати усі думки. Такий плюралістичний підхід, як наукового керівника, власне, він є дуже комфортним, тому що ти можеш не тільки розраховувати саме на підтримку, а не на те, як деякі професори, да, люблять переписати все за студента. А чи входить у коло цих людей Олександр Васильович? Ну, Олександр Васильович, звичайно, входить, але він вже тут є, декану відпустять. Я сподіваюся, я що вона повернеться. Він не приймає в мене іспити. Декан важливіше, це 100%. Це важливий критерій, дуже важливий. От. Тобто, ну, насправді, просто наукові конференції – це більш така… рідкісна. Да, рідкі, це більш рідкісне явище, тобто якщо з Олександром Васильовичем ми можемо працювати разом хоч щодня, от так само, як із Юлією, так само, як із іншими людьми, так, то от саме у колі науки з деканом можна попрацювати не щодня, на жаль. Чудово, спасибі. А зараз питання до Лізи. Ліза, а я знаю, є невеличкий досвід роботи з театром в мене є, і я уявляю собі, що дуже багато залежить від партнера. Так. От якщо можливо, про партнерів, про тих, з якими вже вдалося попрацювати, і які чекають у майбутньому найближчому. Ну, когда мы начинали работать над спектаклем «Хану», и когда я первый раз зашла в репетиционный зал и увидела там народных и заслуженных артистов, корифеев нашего театра, честное слово, мне было настолько страшно, я не знала, как себя вести, я не знала, как сидеть, я думала, как они мыслят, что они делают. Я с удовольствием наблюдала за их работой. Я любила подходить и спрашивать советы. И это, конечно, очень важно для человека, особенно для человека нового в этой театральной сфере. И партнеры у нас очень хорошие, я со всеми нашла общий язык, и вот работаю и наслаждаюсь. А якщо можливо, ім'я, прізвище партнерів? Я всех люблю, всех люблю. Так, дипломатично, дуже. Ні, це правильно, бо якщо вона на сцені виступає, вона має любити партнерів. Це в житті то інша справа, на сцені вона має любити, бо тут нікуди не дінешся. Це ж закон театру. А, Олександр Васильович, а ти як людина, яка дуже хорошо, добре уявляє собі театр одеський музичної комедії, академічний, до речі, театр імені Веденого. Об'єктивно, Ліза в цьому колективі. Ну, от, вона вже дивиться, да? Ну, як витримати цей погляд. Ні, насправді реально, да, дійсно, я вже згадував ще, що я раніше бачив виступи цієї дівчини, але коли побачив, як вона грає в виставі «Ханум», то я просто, ну, розвів руками від захвату і сказав, що це класно, зв'язався з нею. Ви знаєте, є одна дуже цікава річ, і для мене досить навіть дивна, певно, піра. Незважаючи на дещо, ну, достатню різницю у віці, да, ми з нею дуже практично завжди знаходимо спільну мову щодо поглядів на ту чи іншу виставу, на того чи іншого актора і таке інше. Ну,
важко сказати, чому це, але я думаю, що це, ну, як кажуть, неспроста. Да? Ліза, що в мене ще не подобається, вона все-таки дівчина, хоча й зовсім юна, але вона розуміє, що таке театр. Да? Якось її спитав, а чому ти хочеш бути актрисою? Ну, ти ж бачиш, що таке театр знизу, да? Ще бачиш, що таке театр за кулісся театру. А вона каже, я це розуміла, я без цього не можу. І це от головне, бо коли людина щось робить те, без чого вона не може, то це вже, да, то це вже така ознака того, чи це, може, таке, не знаю, там, підґрунтя того, що щось з нею вийде справжнє. Я дуже сподіваюся, що в неї ще багато дуже цікавих ролей, і вона дійсно стане окрасою нашого театру. Втім, безумовно, є люди, які, наприклад, пишуть вірші, погані вірші, і кажуть, ми не можемо без поезії. Але у випадку Лізи зійшлися, на мій погляд, дуже багато компонентів, які кажуть про те, що вона знайшла себе в театрі. В такому складному жанрі, як музична комедія, де музика, танок, де... Спів. Так, ну, так, от я спів. З дитинства цим всім займаюся, я з 6 років займаюся вокалом, займаюся сучасними танцями. Я закінчила музикальну школу по класу фортепіано. І от я все роблю для того, щоб усовершенствуватися в цьому ділі, в цій професії. А я згадую, як наша чудова артистка, народна артистка України, почесний громадянин нашого міста Євгенія Михайлівна Демська, як вона, колись ми робили одну роботу в театрі, вона прийшла і каже, вибачте, я трошки затрималась, тому що працювала з молоддю. І це чудово. Вона сама сідає за рояль і показує номер. Ну, це не можна пересказати словами. Чудово, чудово. Ну, і, безумовно, найкращих побажань всім в наступному році. Я хотів би, щоб на завершення нашої програми ми ще один круг наших роздумів пройшли про те, що зветься сьогодні мистецтвом. Це дуже складна тема. Я тільки хотів би її трошки зробити більш конкретною. Кажуть, що молоді сьогодні притаманне таке чогось, таке відношення, таке ставлення, яке має назву кліпове мислення. Кліпове. Чим швидше міняється зображення, чи звук, чи щось інше, швидше, оце кліп. Але мистецтво цього не витримує. Служіння мус не терпить суети, говорив класик. Прекрасне должно бути величаво. І я думаю, що закони, определенные тем же Пушкиным, скажем, они не могут быть, подвергаться ревизии. Говорит, ну, час ныне другий, тому будем інакше жити, інакше играти на сцене, співати тощо. Як ви вважаєте, Саша? Ну, по-перше, закони мистецтва є абсолютно об'єктивні, просто генії їх сформулювали. І генії зробили так, щоб ці закони були зрозуміли, їх можна було передати, як, припустимо, система Станіславська. Що це таке? Це спосіб навчити здібну людину бути непоганим актором. Геніїв своя система, вони не потребують жодної іншої системи. Тому, що стосується мистецтва, то все одно, припустимо, якщо там виступає людина, яка там має 50 років досвіду на сцені, чи виступає, допустим, ця дівчина, яка має не так вже багато років виступів, ну, я маю на професійній сцені, да? Все одно закони, вони підкоряються одним законом, да? І нічого тут не вдієш. А закон дуже простий,
як зробити так, щоб глядачеві, читачеві чи слухачеві було цікаво. Що він не міг відірвати погляд чи від книжки, чи тобто від екрану. Тобто я працюю для інших. Ну, звичайно, це головний закон. Та, власне кажучи, це і закон і громадянської роботи, да? Громадянського суспільства, працювати для інших, зрештою. Тобто, я не бачу протиріччя, да, навіть кліпового мислення, да, чи там якомусь іншому, бо, зрештою, завдання одне і те ж. Яким чином досягається це завдання, це вже інша справа. Безумовно. Будь ласка, Юля. А, і ще Тамара, да? Так, в мене таке трошки, в мене саме питання викликало дуже великий подив, тому що кліпове мислення – це не про якісь короткі уривки чогось одного. Кліпове мислення – це формат сприйняття інформації, коли інформація сприймається невеликими порціями, але одночасно з кількох каналів сприйняття. Тобто для сучасного покоління дуже важливо не тільки бачити, але при цьому чути і відчувати, наприклад. Тобто, щоб було задіяно кілька каналів відчуття, сприйняття навколишнього світу. І це не є ані добре, ані погано. Це просто інакше. Факт. Це просто факт, по-перше. По-друге, це просто інакший формат. Так? Не можна казати, що там якісь жанри вони будуть відмирати, тому що все одно навіть ці ж книжки, ці ж картини, вони все одно можуть бути об'єднані з чимось, поєднані з чимось. І все це мислення, в принципі, спрямовано на те, щоб сприйняти одразу більше інформації, ніж за одного каналу. Дякую, Тамар. А, Юль? Якщо ну, ми... з моєї точки зору, так, я стисла, якщо можна, так? Як я це бачу. Тобто в нас є класика, так? Класика, яка залишиться, вона завжди буде, вона буде передаватися, вона буде восхвалятися, так? І є сучасний формат високої кількості інформації в суспільстві, яка постійно змінюється, яку ми повинні сприймати. І для того, щоб наш мозок не вибухнув від всього цього, да? Тому ми і сприймаємо дуже швидко все, да? Тобто ми не зупиняємося на чомусь і не переварюємо так дуже довго, да? Для того, щоб забезпечити свій мозок нормальним функціонуванням. Тому класика є класика, а така попса, да? Тобто, яка інколи потрібна для такого якогось розбавлення, да? Вона завжди буде існувати, просто вона буде дуже швидко змінюватися і не завжди її будуть пам'ятати, як класичних. Дякую. Будуть пам'ятати попсу, бо я займаюся історією попси. Я хотів звернутися з проханням до Лізи, щоб Ліза відповіла ось на це питання. Останнім номером сьогодні в нашій бесіді, в нашій програмі, в нашій передачі. А ось який номер вибере Ліза. А я прощаюсь з телеглядачами і дякую вам за бесіду. Ногами біле покривало, вкрило землю і лежить. Сперечатися зимою не стану, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Білі шапки на дерева, біле хутро на даха. Вже напевно зрозуміло, це зима одягає нас. А коли приходить свято і вечерей убраний стіл, несподівано так тепло стає на душі. Замило цілу округу і нема куди піти. Тож давайте у подвір'ї покидаємо сніжки. Коли приходить свято і вечерей убраний стіл, несподівано так тепло стає на душі.
під ногами біле покривало вкрило землю і лежить. Сперечатися зимою не стану, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Хай сніжить.